хіба резневої погоди непередбачувані та вражаючі. Щоб бути готовими до будь-яких погодних умов, залишайтесь із РЮТБ та я, Ірина Піхур, ознайомлю вас із метеорологічною ситуацією у суботу, 26 березня. У західному регіоні ясний ранок перетече у день похмурий. Температура повітря становитиме від 0 до 7 градусів тепла. Вночі ж стовпчик термометра фіксуватиме плюс 1, плюс 3. Весь день буде хмарно на півночі країни. Температурні показники становитимуть від мінус 1 до плюс 3 градусів за Цельсієм. Вночі ж матиме від 0 до плюс 1 градуса. А в історії цей день відзначився такими подіями. У 1845 році у США запатентовано медичний пластир. У 1934 році введено іспити на водіння автомобіля. Першою країною стала Британія. Весь день вкриватимуть хмари небо східного регіону. Термометри показуватимуть від 1 до 3 градусів вище за нуль. Вночі ж матимемо 0 плюс 1. За церковним календарем цього дня іменини святкує Олександр та Христина. Нехай ця весняна пора принесе вам море позитиву. Сіра погода очікуватиме мешканців південних областей. Вдень матимемо від 3 до 8 теплих градусів. Вночі ж від плюс 2 до плюс 5. Наступна наша рубрика для всіх садівників та огородників. Цього дня варто сіяти насіння капусти та баштанних культур. Саме час для посіву квітів. Сонячно буде в центральній Україні. Вдень температура повітря становитиме від 0 до плюс 4. Вночі ж стовпчик термометра фіксуватиме 0 плюс 1. Нехай ця весна подарує вам незабутні враження та неймовірні емоції. Ну а щоб погода вас не розчарувала, дивіться прогноз на телеканалі «ЛвівТБ». І ви не лише ознайомитесь із метеорологічною ситуацією, але й дізнаєтесь багато цікавих фактів про цей день. Останні новини знайдете на сайті нашого телеканалу www.lvivtv.com. До наступних зустрічей! Любіть та цінуйте життя таким, яким воно є!